Бажаю здоров'я, шановні українці. Триває важливий для нас підготовчий тиждень. Напередодні дипломатичних активностей другої половини листопада. Це вагомі саміти, двадцятка, АСЕАН, Парламентська асамблея НАТО і деякі інші. Позиція України має бути і буде почутою в усіх частинах світу. Також працюємо для продовження і розширення нашої експортної зернової ініціативи. Додамо ще постійний гуманітарний компонент зерновому експорту. Разом з передовими і найбільш сумлінними державами будемо збільшувати допомогу тим країнам і народам, які особливо потерпають від продовольчої кризи. І вже відбулись перші наради, маємо перші міжнародні домовленості. Фактично, разом з партнерами починаємо таку співпрацю, яка може стати основою для гарантування продовольчої безпеки на новому рівні. Давно говориться, що потрібна глобальна координація для порятунку найбільш бідних країн світу від голоду. І саме такий механізм координації наразі і опрацьовуємо. Сподіваюсь, вдасться його реалізувати. Зустрівся сьогодні з постійною представницею США при ООН Ліндою Томас Грінфілд, і значна частина наших переговорів була присвячена саме гуманітарним темам. Бо чим більше змістовною буде наша співпраця з партнерами для подолання різних гуманітарних проблем, тим менше міжнародних протиріч і криз будуть використані Росією для шантажу міжнародної спільноти. Окремо обговорили з пані Томас Грінфілд наші кроки в рамках Генеральної асамблеї ООН і проекти резолюції, які пропонуються Україною. Дуже важливо говорили про те, як все ж таки забезпечити доступ представників ООН і Червоного Хреста до українців і українок, які утримуються в російському полоні. Кожен день і кожну міжнародну можливість використовуємо для того, щоб наблизити звільнення усіх наших людей з полону. Пам'ятаємо про кожну, хто утримується окупантом. В інформаційному просторі поки певне зменшення кількості новин з фронту, повідомлень менше, ніж, наприклад, на початку осені. Але це не означає, що інтенсивність боїв стала меншою. Ситуація складна по всьому фронту, на окремих ділянках тривають, як і раніше, жорстокі позиційні бої, особливо важко, теж, як і раніше, на Донеччині. Активність окупантів там зберігається на надвисокому рівні, десятки атак щодобово. Вони несуть надзвичайно масштабні втрати, але наказ у них не змінився. Так само вийти на адмінмежу Донеччини. Не здаємо там жодного сантиметру нашої землі. Я дякую усім нашим героям, які тримають позиції на Донбасі. Херсонщина. Чітко розуміємо, що в планах у ворога, тож діємо відповідно, акуратно, продумано і в інтересах звільнення всієї нашої території. Укріплюємо наші позиції, ламаємо російську логістику, послідовно знищуємо потенціал окупантів, утримувати окупації південь нашої країни. Схід. Крок за кроком рухаємось до повернення українського прапору в усі наші міста і громади. Активно зміцнюємо і кордон. Одночасно з цим триває робота по відновленню нормального життя у звільнених районах. Тільки за минулу добу і тільки, наприклад, у 2 районах Харківщини повернули газ і електрику більш ніж 1000 домогосподарств. Продовжуються ремонтні роботи і на всіх тих об'єктах енергетики, які постраждали від нещодавніх російських ударів. Станом на цей вечір близько 4 мільйонів українців в 14 областях та місті Києві відключені від електропостачання, але більшість саме за стабілізаційними графіками, а не аварійно. Я дякую усім нашим енергетикам, комунальникам, обласним адміністраціям, місцевому самоврядуванню, усім, хто повертає нашим людям передбачуваність життя навіть у таких умовах. Сьогодні уряд України ухвалив важливе рішення, яке допомагає пройти зимовий період. Імпорт товарів, які необхідні під час опалювального сезону, буде звільнений від сплати ПДВ і ввізного мита. Це має спростити і здешевити постачання в Україну генераторів, акумуляторів, трансформаторів та іншої подібної техніки для енерго- і теплозабезпечення. Важливо і те, що накопичуються достатні обсяги газу і вугілля, щоб забезпечувати українців. Ми чітко розуміємо, перетворити зиму
на зброю – це план держави-терориста проти нашої держави, як і проти усієї Європи. Але робимо все, щоб і цей російський план зазнав провалу, як різні попередні. І ще одне. На Алеї Сміливості в Києві ми відкрили табличку, що з'явилась там першою. Це табличка, присвячена Шону Пену. Він був в Україні 24 лютого і з того самого дня робить усе, щоб допомагати нам збирати міжнародну підтримку. Але сміливості – це не просто знак нашої вдячності лідерам політичним, громадським і культурним, які захищають свободу разом з українцями, але й нагадування усім майбутнім поколінням нашого народу, які різні люди, сили і галузі об'єдналися заради нашої перемоги. На Алеї Сміливості будуть представлені усі лідери, які підтримали Україну особисто, прибувши на нашу землю у вирішальний час повномасштабної війни. Коли такий лідер прибуває в Україні, зараз ми відкриваємо його іменну табличку. Загалом на Алеї Сміливості будуть представлені десятки імен. На сьогодні, окрім Шона Пена, вже відзначені президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, президент Польщі Анджей Дуда, президент Латвії Егілс Левіц, прем'єр-міністр Великобританії Борис Джонсон, прем'єр-міністр Чехії Петер Фіала, прем'єр-міністр Словенії Янес Янша, прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький, віце-прем'єр-міністр Польщі Ярослав Качинський. Я дякую усім, хто допомагає Україні. Слава кожному і кожній, хто воює за нашу державу. Слава нашому міцному народу. Слава Україні!